Сьогодні у вінницьких школах пролунав останній дзвоник. Він сповістив про завершення навчання 34 тисячам школярів. Щоправда, для одних це чергові канікули, а от для випускників починається нове – доросле життя. Цього року їх у місті 1995. Під дощем вони прощалися із «Альма-Матер». У народі кажуть – дощ у дорогу на щастя та на радість. Олена Гукдалі. Керівник Розмаріна Ольга Анатоліївна. На долю, на щастя, одинадцятикласники пройшли коридором рушників, які тримали батьки. Перша вчителька, перший дзвоник, перше прочитане слово – все це вже позаду у майже 2000 вінницьких хлопців та дівчат, які сьогодні прощались із рідною школою. Почуття я не можу навіть вам передати, тому що ми чекали цей момент 11 років. Ейфорія. Поки що, ну так, да, поки щастя, що... свобода. Да, якась ейфорія, але потім, звичайно, на випуску, напевно, накотить якесь відчуття якоїсь печалі за те, останній день школи. Останній раз ти бачиш всі знайомі лиця, останній раз ти бачиш знайомі лиця вчителів, ну, в ракурсі учениці. От закінчили ми ці муки, але сум через те, що закінчилось дитинство разом з цим. Одинадцятикласники, їхні батьки та вчителі не шкодували оплесків, не соромились сліз, вітаючи один одного із таким водночас щасливим та сумним днем. Важко відповідально бути мамою випускника, адже всі сподівання, надії, дуже хочеться, щоб збулися по відношенню до наших дітей. Коли ми випускаємо щороку своїх учнів, то нам здається, що вже таких учнів ніколи в житті не буде. Таких гарних, талановитих, приємних. Ну, взагалі, звичайно, шкода. Шкода розлучатися і Ользі Розмаріній. Це її перший випускний клас. 7 років вчителька була разом із своїми дітьми. Пригадую, як напружені моменти, так і веселі. Останніх, каже, було більше. Працювати з дітьми – це все одно задоволення. Як би це важко не було, задоволення від їхньої віддачі. Коли ти бачиш ці очі і все те, що, ну, як вони реагують на твої дії, як вони потім елементарне, там, вітають з ним народження, або просто скажуть «доброго дня». Цього року 246 випускників вінницьких шкіл отримали золоту медаль, 52 – срібну. Виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов усіх привітав із завершенням навчального року, вчителям подякував за працю та побажав гарно провести відпустку, а випускникам – достойно пройти іспити. Можу сказати з гордістю, що наші діти молодці в цьому році. 350 стипендіатів Вінницької міської ради. 2919 призерів різних олімпіад, різних рівнів. Молодці, однозначно вражаючі результати. Результати сьогодні підсумовували і першокласники. Аврора Щеглова каже, перший рік у школі дався їй добре, окрім одного. Мені було важко читати. А от у Іллі Авдєєва з цим проблем немає. Навіть на останній дзвоник він прийшов із книжкою. Я люблю книжки просто дуже. А зачем сьогодні на останній дзвоник прихопив? Щоб почитати трошки. Після останньої лінійки. На останню лінійку ретельніше за всі готувалася першокласниця Марія Островська. Вишиванка, віночок – все як годиться. У неї відповідальна місія. Я встала у котрій годині, це десь 7 часів. І я готувалася для того, щоб бути гарною, і щоб я дуже гарно розказувала вірші. Щоб не згубились ми поміж людьми, щоб часто поверталися до школи. Тож зараз дзвоники вам подарує ми, щоб не забули стежечку знайому. Аби випускники гарантовано не забули знайому стежку, першокласники кожному з них причепили маленький дзвіночок. Хотілося заплакати щоразу, коли нам говорили якісь слова. Дивлячись на своїх дітей, звичайно, і сльоза сьогодні йде, хоча і щаслива. Іспити попереду, а плани на майбутнє у деяких вже є. Не хочеться прощатися зі школою, але, звісно, розумію, що доросле життя ще попереду і потрібно, щось в житті закінчується, але почнеться щось нове. Хочу вступити в Одеську національну юридичну академію і там тренуватися, займатися спортом. Головне – здобути професію,
Ну і в майбутньому дуже хочеться усиновити приблизно 12 діток. Можливо, більше, якщо зможу з тими справитись. Аби мрії збулись, випускники запустили їх у небо. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».